Третє є. До Херсона і Сум приєднається місто Житомир із повним карантином шкіл. Навчальний процес у житомирських школах зупинять від 19 до 25 грудня. І залежно від епідеміологічного рівня вирішуватимуть, чи поновлювати навчання. В області зареєстровано понад 8 тисяч хворих, майже 70% – діти. Катастрофи немає, є просто, як завжди, сезонність. Тому ми граємо на випередження, тому що зрозуміло, що краще заздалегідь почати проводити обмежувальні заходи, ніж очікувати, коли цей рівень ще далі буде зростати. На Запоріжжі епідемія теж росте, як снігова лавина. Минулого тижня розпочався потужний спалах. Максимальное, скажем, количество заболевших было зарегистрировано именно на прошлой неделе, когда более 15 700 жители Запорожской области заболели гриппом, острыми респираторными инфекциями, что на 35% превысило эпидемический порог. Майже три чверті тих, хто занедужав, також діти. В області зачинено майже 20 шкіл. Утім, ці напівкроки вже не зупиняють епідемії. Как биолог, я хочу сказать, что нужно школы закрывать тогда, когда дети начали болеть, а не тогда, когда они уже повально болеют, и в классах сидит недостающее количество детей.